Починаємо з термінової новини. На Київщині обстріляли машину Сергія Шефіра. Він перший помічник президента. Все сталося біля села Лісники. Поранений водій Шефіра. Поліція вела спецоперацію «Сирена». Нападників шукають. Більше подробиць дізнаємося від нашого кореспондента Бориса Сачалка. Він на місці події. Борисе, вітаю тебе. Що з самим Шефіром? У якому стані його водій? Що тобі відомо? Розповідай. Вітаю, студія. Наразі автомобіль Сергія Шефіра знаходиться на паркованні супермаркета. Важливо розуміти, що стріляли не тут. За попередньою інформацією, обстріл проводився з лісу. Зараз я поясню трошки детальніше. Позаду мене знаходиться Обухівська траса. Кожного дня Сергій Шефір їздив з роботи додому саме по цій трасі. Вочевидь, нападники про те знали. Скоріше за все, також знали, що Шефір здебільшого водить свою машину сам і без якоїсь серйозної охорони, а тому цілилися безпосередньо у місце водія. Якщо придивитися, то більшість куль, вони саме лягли так по лівий бік автомобіля, саме по місцю кермувальника. В цей момент якраз Шефір сьогодні поїхав на роботу не за кермом, а був з водієм. Водію дісталося 3 кулі, загалом випустили близько 10 куль калібром 7,62. Незважаючи на це, кермувальник продовжував рух і вже заїхав сюди на парковання супермаркета, де власне і звідки власне його і забрала швидка. Наразі Сергія Шефіра тут немає. Тут на місці знаходиться досить багато правоохоронців. Знаходиться практично все поліційне керівництво області, але якихось офіційних коментарів, принаймні тут, принаймні зараз, вони не дають, обіцяються зробити пізніше. Наразі у мене вся інформація. Студія. Дякую тобі, Борис. Борис Сачалко, наш кореспондент. Отже, сьогодні вранці невідомі обстріляли машину першого помічника президента Сергія Шефіра. Поранений його водій, нападники ховалися у лісі та випустили понад 10 куль із автоматичної зброї. В офісі президента цей напад назвали спробою демонстративного вбивства ключового члена команди, що пов'язано із боротьбою проти олігархів. Мовляв, через політику зниження їхнього впливу останні вирішили піти шляхом сили. Генпрокурорка Ірина Венедіктова на своїй сторінці у соцмережі заявила, це виклик правоохоронній системі, розпочато кримінальне провадження. Про обстріл вже доповіли президенту, він зараз у США з робочим візитом. Його прес-секретар повідомив, невдовзі буде публічна реакція Володимира Зеленського.